День Святого Патріка почався ще кілька годин тому, а я досі тверезий. Ми ніколи не дочекаємося 9-ї. О, мо! Нарешті ти прийшов. Ми хочемо зайти і напитися. Ми виламали задні двері, але за ними були залізні. Заспокойтеся. Слухайте сюди. Сьогодні найприбутковіший день року. Ви вже вирішили, хто буде за кермом? Геть звідси, мені сачки не потрібні. Я вітаю шановних телеглядачів у цей сірий, але святковий день. Кен Брокман веде свій репортаж з центральної вулиці, де сьогодні всі трохи ірландці. Хе-хе-хе. Крім гомосексуалістів та італійців. Ідіть собі! Давайте розходьтеся! Ну, що сказано? Виставу закінчено! Паради викликають у мене стільки емоцій. Я радію, хвилююся, дивлюся. Ма, купи мені ту довгу пластикову штуку. Барт, скільки можна? Коли ми їдемо додому, ти завжди викидаєш їх з вікна. Вони мені набридають. Але тільки не цього разу. Бібі, пропусти! Ей, студентику, тобі доведеться посунутися. Власник великого заду, прибирайтеся з дороги. Негайно. Залазь, давай. Привіт, мамо, я тут. А де ведуча погоди? О, класно, у нас тут тусовочка. Смерть британцям! Не заважайте. Олівець мені ще потрібен. Леді джентльмени, ви бачите відверту зневагу до традиції Дня Святого Патріка. Випивка, насильство, знищення майна. Хіба ми асоціюємо ірландців з тими ганебними явищами? Ніколи. Я не письменник із Принстона. Хлопчик, розкривайте пельки! Що таке? Народ, народ, роздягатися, не треба соромитися, все буде добре, народ! А справді, люди, гуляння тільки починається. Давай! Припиніть гульню, напився хлопчик! Ой, який захист. Боже. Ла-ла-ла-ла-ла. Гляньте на мене, я прем'єр-міністр Ірландії. Намере, це не твого малого показують по ясіку. Чого вилупилися, козли? Чого вилупилися козли? Невинні слова п'яної дитини. Чого вилупилися, молодий чоловіче? Бо місто подоріло! Хвиля пива і зеленої блювоти вимила з нашого міста совість. Піду бахну пива, умо. Я з тобою. Ні, ніякої пиятики. Я не хочу бути найгіршою в світі матір'ю. Люба, ти не найгірша в світі мати. Ти ж не п'єш на ничку. Де він, вихід? Невже нам так бракує ідей, що доведеться повернутися до заборони на спиртне? Шостий канал виступає за. Заборона! У фільмах спробували, не вийшло. Я думаю, ми більше не почуємо про це поняття. Спиртне заборонити! Спиртне заборонити! Як ви можете вимагати заборонити спиртне? Воно смачне, робить жінок привабливішими і захищає людину від критики. Хто-небудь подумає про наших дітей! Який ми подаємо їм приклад? Жіночки, спокійно. Усі наші батьки, засновники, космонавти і спортсмени любили випити і бавитись кокаїном. Чекайте. Неймовірно. Виявляється, ще 200 років тому у Спрінфілді ухвалили антиалкогольний закон, але ніхто його не дотримувався. Закон вічно ці старі нагадують. Інший закон вимагає, щоб качки ходили в штанях. Дайте глянути. Це ж треба у довгих штанях. Читайте, що там про алкоголь. Заборонено продавати всі види спиртного під загрозою катапульти. У Спрінфілді заборонено алкоголь. Бомжі погрожують виїздом. Берністи, це читала. О, Боже.